Безкоштовний інтернет-ресурс тепер дозволяє українським підприємцям дізнатися, як організувати експорт своєї продукції до країн ЄС. Паралельно із його стартом була видана листівка такого ж змісту. Очікується, що ресурс заповнить інформаційні прогалини, від яких страждає українська комерція, коли має амбіції заявити про себе на висококонкурентному європейському ринку. Ось це підприємство напівфабрикати виготовляє уже майже 17 років. Саме тут вперше в Україні взялися за виробництво непопулярних 90-х заморожених пельменів та вареників. Нині перші кроки підприємства його директор згадує з усмішкою. Це був маленький цех, де починали працювати 3 чоловіка, в тому числі і я. Стартового капіталу не було. Одолжили там $2000 для того, щоб купити самий маленький примітивний апарат по производству пельменей. От з того времени і працюємо. Нині підприємство – одне з найбільших і найпотужніших виробників заморожених пельменів, вареників, усіляких млинців та котлет. Тут працює близько 600 людей. Виготовляють 180 найменувань продукції. Вся найвищої якості, переконують на підприємстві. Для напівфабрикатів ми беремо із фермерських господарств по заключених договорах і з усіма ветеринарними документами вона підходить, приходить до нас на виробництво. Є ветеринарний лікар і діє система контролю якості прийому сировини на виробництво. І підготовлена тоді сировина іде вже на виробництво. Тепер основне завдання – здобути європейські ринки. Перші кроки вже зробили. Підприємство отримало європейські сертифікати з виробництва та безпеки продукції. Оцінили заводи експерти ЄС. Проте експортувати напівфабрикати з Білої церкви до Європи не можуть. Чому-то от дуже багато є препятствий для того, щоб пройти полуфабрикатні частини на ринок Європи. І в даному випадку, якщо і були от такі поставки на експорт, то це були одиничні випадки, це нестабільно. К сожалению, большому, потому что нам интересно работать с Европой, и как мы убедились на выставках, что и Европа как бы заинтересована работать с нами, им нравится наша продукция. Така проблема у багатьох вітчизняних виробників, переважно через брак інформації. Саме тому в ЄС утворили службу підтримки. Відтепер знайти потрібну інформацію про податки, мито, документи для експорту, контакти та преференційні домовленості вітчизняні виробники зможуть на спеціально створеному інтернет-ресурсі. Розрахований він на підприємців, представників малого та середнього бізнесу. Переваги нововведення уже оцінили вітчизняні виробники. Тут обширна програма, обширні дані даються. И выходя на этот сайт, можно найти компаньонов, найти покупателей, дистрибьюторов в других государствах, которые с удовольствием будут работать, да. Окрім того, у представництві Європейського Союзу в Україні видали листівку, як експортувати до ЄС. У ній міститься інформація про безкоштовний онлайн-ресурс та усі необхідні контакти.